Унікальна сироварня вже 3 роки діє в одному з монастирів Закарпаття. Тут головні кулінари – монахи, що живуть при святині. Виготовляють 12 сортів сиру, більшість – італійські. Священнослужителі кажуть, таким чином приносять користь і людям, і тим, хто готує сир. Адже процедура виробництва потребує спокою і любові. За час свого існування сироварня Ракушинського монастиря стала туристичною родзинкою. Сюди щодня приїздять десятки туристів. Їм розповідають про виробництво і щедро частують сирами. Із цього сира робиться отрусипна брінза, він є солений. Його можна бануш робити, можна до картошку, можна просто любого салата. Також остається із цього сира, у нас остається сиворотка. Да? Сиворотка овечі, ми варимо його в сиворотку, додаючи чисте молоко. Ми його називаємо гурдо. Василь тут за старшого. 3 роки тому він вчився робити сири в італійського майстра. З того часу щодня з 8 ранку і до після обіду працює у монастирській сироварні. Знає всі тонкощі виробництва. Але головний секрет смачного сиру – тільки один. Хороше молока. Нема хорошого молока, не буде нічого з нього. Чимало кроян приїздять за сиром саме в монастир. Кажуть, це не просто сир, він має духовний заряд. А ще жартома зізнаються, їстимуть сир, будуть менше грішити. Святі монахи гроблять, говорять, гріхи відпущають, розумієте? І ми теж грішні. А ми грішні на землі, розумієте? А так поїх кусок сира і одразу дівчат краще бачимо. Туристи ж кажуть, що сир нічим не гірший італійського, просто своїм карпатським колоритом. В Італії бував, я різні сири пробував. Це сподобалося. Тут, мені здається, тут свій колорит якийсь. В Італії щось інше, на Мальті щось третє. Щодня тут роблять сир із 600 літрів молока. Взимку трохи менше. Молоко теж від монастирських корів. Їх у господарстві 40. За день виготовляють 45 кілограмів сиру. З'їдають і самі, і гостей частують, і продають. Таким чином підтримують господарство. А до роботи долучають і тих, хто в монастирі на послушанні. Кажуть, таким чином людина може очистити і розум, і душу.